вишивальники на честь Дня вишиванки приїхали до незламного Гуляйполя і прикрасили пам'ятник Нестора Махна вишиванкою. Це робиться для того, аби мотивувати особовий склад, аби додавати віри місцевому населенню, яке ще залишилося, що Україна єдина і всі українські традиції рятувальники підтримують, і ми завжди залишимося поруч з людьми і будемо надавати допомогу. Дякую, подайте. Так, так. Так, так.